Сьогодні вранці наші армійці завдали потужного ракетного удару по Бердянському морському порту, який російські окупанти перетворили на свій логістичний вузол. Про це півгодини тому повідомили у Військово-морських силах України і оприлюднили відеопідтвердження. На кадрах видно густий чорний дим, що здіймається в небо над містом. За попередніми даними та свідченнями містян, там горить склад боєприпасів та один корабель рашистів. Ще два судна пошкоджені. Це дані ВМС України. І він один.